Логістика окупантів під Бахмутом уже повністю перейшла під вогневий контроль Збройних сил України. Обманули дурачка на 4 кулачка. На 500-й день повномасштабної війни рашистські окупаційні війська не лише втратили можливість вести широкомасштабні наступальні дії, але й втратили можливість утримувати захоплені території. У цьому немає нічого дивного, адже зараз важливіший контроль не стільки над населеними пунктами, скільки над висотами, що в районі Берхівки та Кліщівки. І розширення впливу на логістику на схід від Бахмута говорить лише про те, що для росіян там стає небезпечно. Від слова зовсім. А в самому Бахмуті проходять процеси, які можна коротко назвати – повернення під контроль позицій. В Москві що зараз відбувається з ЧВК? І чи можна припустити, що все ж таки він буде використаний вже без Пригожина на чолі? Так, дивіться, там цікава історія, дуже цікава, вона просто для України дуже важлива. Ви кажете, да, що там завершили будівництво наметів, але... Судячи з нових повідомлень, будівництво відбувається в зворотньому напрямку. Де будівництво? Розбудовують знову ці намети. Невідомо там, чи будували вони з метою розміщення вагнерівців, або це було відволікання уваги, або дійсно хотіли розмістити, а щось змінилося в останній момент. Але точно, достеменно зараз відомо, що, наприклад, в столиці ЦАР, да, Центральноафриканській Республіці Бангі, там і в Малі, це Бамака, присутність вагнерівців, вона під великим питанням. Зараз там курсують літаки з Сирії, які начебто, ну, попередньо мають на меті забрати звідти цих вагнерівців, які там служили, щось охороняли або тренували місцеву гвардію, і подальша доля їх невідома. От, наприклад, в Сирії відомо, що в день мятежа заступник міністра з зовнішніх справ Російської Федерації приїздив до Сирії, щоб особисто повідомити президенту Башару Асаду, що все, Вагнер більше не працює. Їх зібрали, там таку провели операцію, зібрали на базі Хемімінні і почали перевербовувати. Сказали, так, ви або туди, або сюди, і велика кількість вагнерівців сказала, ми підемо до Міноборони. Лише там декілька десятків сказали, ми не хочемо. Тобто я бачу, що дійсно починають обрізати навіть закордонні ці філіали. Здавалося б, що, ну да, в Росії він там зупинився вже, а за кордоном залишать? Ні. Бачите, за кордоном обрізають і роблять, як казав, так, деглоріфікацію. Принижують значення Вагнера в цій війні, принижують їх досягнення. Там вже кажуть, так, я вас прошу, той Бахмут, то маленький Бахмуточок був, да, там нашої треба було брати, це федеральні канали. І по грошах обрізають, тому поки що з колоди карту цю Пригожину не викидаємо, бо може ситуація так виникнути, що його повернуть. От просто там термінова ситуація, прорив фронтів, українці рухаються в напрямку Криму, його дійсно можуть дістати і знову кинути на фронт. Тому поки що залишаємо його. Угу. Пане Іване, ще тоді питання, все ж таки, важливості Бахмуту. Протилежна зараз ситуація відбувається, і як це аналізують західні аналітики, можна констатувати, що Бахмут залишається суто символічно дуже важливим напрямком і для ЗСУ, тому що стратегічно він не був важливим ані тоді, ані зараз, коли вже контрнаступають українські ЗСУ. Наскільки це буде потужним ударом для спроможності російської армії продовжити цю війну, якщо вони втратять Бахмут? Дивіться, Бахмут, наші військові, військові на місцях і керівництво, вони розіграли цю карту дуже класно. Пам'ятаєте, коли там були такі гойдалки, ой, ти можеш залишати, на що треба, скільки там, від нього майже нічого не залишилося, було ухвалено рішення, що треба тримати. І вже це станом на березень місяць, ми казали, що Бахмут виконав свою функцію там на 150%. Він сковав росіян, він там змусив перекидати резерви. Вони туди влізли. Вони самі визнавали, що на що ми залізли в той Бахмут, що ми там забули, але вже не могли його кинути. І наші військові поступово їх перемелювали. Вагнер, до речі, саме в Бахмуті втратив свою боєздатність. Так, Пригожин каже, все, ми взяли Бахмут, ми виходимо, але, пацан сказав, пацан зробив, але виходили по причині того, що були настільки пошматовані, настільки зґвалтовані нашим військовим, що сил рухатися вперед банально не було.
І зараз така ж сама історія. Росіяни змушені перекидати знову на той напрямок нові сили. От декілька тижнів тому вони перекинули туди, на Бахмутський напрямок, свої одні з найбільш боєздатних підрозділів десантно-штурмові війська з Херсонської області. Та вони тут затягнули, а наші військові просто як комбайном їх перемелюють. І вся увага зараз росіян на сході, оскільки там вони саме очікують українського прориву, тому там намагаються кріпитися. Загроза катастрофи на Запорізькій АЕС існує, поки там російські окупанти. Про це в інтерв'ю Reuters заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. На даху 4-го енергоблоку ЗАЕС зафіксували нові об'єкти, їх зафільмував супутник Planet Labs. Якість знімку не дозволяє побачити детально, що саме розташовано на даху, однак, як повідомляє Радіо Свобода, за півтора роки окупації подібних об'єктів на цьому енергоблоці не було. Як ви оцінюєте загрозу підриву ЗАЕС ще одного воєнного злочину з боку окупантів? Так, поясню. Дивіться, ми не знаємо, що там на даху розміщено, але на моє велике переконання, там можуть знаходитися точки спостереження за тим, що за навколишню територію, можливо, якісь там кулеметні гнізда. Для вибухівки немає логіки. Дивіться, станція – це просто надзвичайно великий технологічний об'єкт. Фахівці, в Росії там є багато фахівців Росатому, до речі, Кирієнко приїздив, колишній очільник Росатому, а зараз перший заступник глави адміністрації президента РФ приїздив на Запорізьку АЕС. Для того, щоб вивести її з ладу, є там декілька таких дуже слабких точок, де можна закласти вибухівку, і все. І стіни стоять, а станція працювати не буде. Для її відновлення треба буде там мільярди доларів, та можливо, роки. Це буде дуже-дуже складно. Тому, можливо, ще раз, на даху це там точки спостереження, або другий варіант – це для підсилення тиску. Да, там щось розміщено, невідомо, чи там просто мішки, чи мішки з вибухівкою. Це для тиску на Україну, щоб Україна ще більше панікувала, щоб українці більше панікували, щоб нервувалися. Ще раз, якщо хочуть її зруйнувати, ну там знищити там обладнання, то є там куди закладати, щоб вона потім не працювала. Моя особиста думка нашим росіянам – це. Вони роблять цілеспрямовану акцію деіндустріалізації України. Все, що було побудовано за часів Радянського Союзу, буде в Україні, буде знищено росіянами. Вони ж кажуть, ах, вам не подобаються пам'ятники, ви зносите їх, да, там, радянським воїнам, ці радянські танки, вам не подобаються комуністичні назви вулиць, там, міст. Ну все, тоді ми вам робимо деіндустріалізацію, залишаєтеся без потужного об'єкту. А я скажу вам, Запорізька АЕС – це 20% електроенергії в системі України. 20%, Карл. А з приводу взагалі в Європі? Це ж найбільша. Найбільша станція в Європі. І якось реакція... Реакція світу доволі квола, розумієте? Найбільша станція в Європі, а вони якось спостерігають постійно наші західні партнери. Давайте так. Я не буду адвокатом диявола, але... Не треба, пане Іване. Ну, вони нічого не можуть зробити, насправді. У МАГАТЕ, у пана Гросі немає якогось там радіаційного спецназу, який може приїхати, там всіх розкидати, там, не знаю, супергероїв. Є зв'язки з Росією. Дивіться, Росатом досі продовжує постачати на 90, ну, в Сполучених Штатах 90 атомних реакторів. На більшу частину паливо йде з Російської Федерації. США дуже важко йде процес відмови від російського ядерного палива. Тому тут є такі об'єктивні процеси. Да, ми хотіли, щоб пан Гросі там вийшов би, там, не знаю, там, черевиком би, грюком там, по трибуні, кричав, я вас тут всіх заріжу, всі станції вийшли. Так, звісно, для нас це було класно, але ну, їх для цього не вчили. Вони не знали, що таке може бути. Навіть в найгіршому сценарії, який там, знаєте, там Сінктен, давайте щось придумаємо, якийсь там відбитий сценарій. Вони навіть санкції там, на Росатом, пане Іване. Не потрібно нікого різати. Ми дуже гуманні люди. Просто санкції на Росатом. Мені здається, питання було б вирішено. Це моя особиста думка. Паливо російське постачається на багато станцій, в тому числі на Сполучені Штати. Тому поки що не можуть відмовитися. Процес йде, там на 20% зменшили залежність минулого року, але залежність є.